Вікна майстерні скульптора-автора взірваного пам'ятника Юрія Макушина виходять саме на монумент. Нині тут працює його син Віктор. Саме він і побачив наслідки вибуху першим. З ужасом совершенно воспринимает, конечно, это так, очень тяжело, когда разрушается произведение искусства. И вот придя сюда, я понял, что в моей мастерской, как и у всех наших коллег, беда. А окна повылетали фармуги, стекла полностью вылетели. Чистые, получается, ничего не осталось. Шматок від пам'ятника знайшла Юлія Гур'єва у майстерні свого батька. Тут так само розбиті вікна. Ночі вже не пішли майстерські, а утром вже були здесь. Ну і зрозуміло, що у всіх майстерських вибиті окна, стекла. Прийшла, коли папі, то побачила на полу ще кусок пам'ятника. Кількома поверхами вище творча майстерня миколаївської художниці Тетяни Купцової. Живе жінка поруч, тож чула вибух. Взрив такий, що наш дом підскочив. Единичный, мощный взрыв. И тут же выкладывают в сети, что взорвали этот памятник. И я понимаю, что мы без окон. Один стакан разбился. Вот это слава Богу. Ни картины, ничего, поскольку это все так стоит, что не это самое. Ни натурный фонд, ничего не пострадало. Но стекла все. Вот осталась одна форточка. У поліції підрив не коментують. Справу передали Службі безпеки України. Відомості за вказаним фактом внесені до журналу «Єдиного обліку». Наразі матеріали передано до СБУ для подальшої перевірки. У Службі безпеки вибух не коментують. Нагадаємо, у Миколаєві ввечері 19 жовтня пролунав вибух. Згодом начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім опублікував фото зруйнованого пам'ятника співробітникам міліції, які загинули у період Другої світової та громадянських війн. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.